Доброго ранку. Питають мене люди відносно Конгресу. Багатьом людям дещо може бути незрозуміло. Тому сьогоднішній, сподіваюсь, коротенький етер я хотів би присвятити питанням організаційного характеру. Для чого треба скликати Конгрес? Скликати Конгрес треба для того, щоб змінити ситуацію в країні. Але багато людей вже чуло про те, що всі кудись збираються, і постійно люди чують сентенції: давайте навколо ідеї якоїсь будемо єднатися, давайте всі будемо єднатися, і всі будемо єднатися. І це люди чують вже настільки довго, що у людей вже до цих слів вже випрацювався імунітет, да? Або навіть алергія. От люди на заклики єднатися більш не реагують, бо нікому це не цікаво, бо всі знають, що це фактично ні до чого не приведе. Чому треба скликувати Конгрес? Конгрес треба скликувати для того, щоб закласти юридичну основу для створення силового крила спротиву народу. Чому силового крила? Тому що люди, які приватизували державні структури в Україні і використовують їх нахабно для своїх власних цілей, а судова гілка влади, да, виконавча гілка влади і навіть законотворча гілка влади не працюють на народ, хоча розказують казочки, ось ми там то змінили, ось ми там систему Прозоро ввели, ось ми там те, але справжніх реформ немає. От. І головний союзник Путіна, корупція, як гуляла по Україні, так і гуляє, а корупція – це не тільки гроші, це також вплив або когось там пальчиком щось показали, і вже цю людину, дивишся, ця людина вже в в'язниці. Це теж називається корупція. Тобто державні установи на даний момент є в переважної своїй більшості дисфункційними, тому що їх використовують в приватних цілях. Для того, щоб це змінити, і не просто змінити, а щоб це ганебне явище прекратилося, для цього народу треба власні альтернативні силові структури. Благаннями, маханнями прапорців, смолоскипними ходами і навіть мирними протестами ми бачимо, що ця ситуація не змінюється. І люди, які приватизували структури державні, вони не збираються поступатися своїми позиціями. Цими людьми є олігархат України. Вважається, що це приблизно 24 самих багатих сім'ї. З них в лідерах десь 5-6 людей, які є мільярдерами. Між ними поділена вся політична площина України. Усі можна дуже легко побачити. Люди, які не є, скажімо так, членами якоїсь команди, ці рухи, як правило, дуже бідні фінансово. І в них досить маленька аудиторія, і в них дуже незначний вплив. Як тільки щось починає підніматися, таку силу намагаються купити або знищити, дискредитувати. І дуже багато засобів є для того, щоб політичну, саме політичну конкуренцію в Україні знищити. І щоб залишалося лише вигляд політичної конкуренції, а насправді це просто боротьба, яка проміж цих олігархів продовжується за переділ сфер впливу політичної площини, яка завжди ці сфери, від розміру цієї сфери залежить розмір прибутків, як правило. Да? Це ми аксіоми такі розглядаємо. Нам треба цей олігархат відсторонити від впливу на будь-які законодавчі процеси або також на діяльність виконавчих органів влади в Україні. Це не красиві слова, це до такого висновку прийшли усі міжнародні експерти, спостерігачі і аналітики, які в всіх своїх рекомендаціях
по тому, як щось можна в Україні змінити, перше, що вони кажуть, це перше, це відсторонити вплив олігархів. Тоді до вас повинна повернутися, скажімо так, хоча б умови для справжньої демократії і для того, щоб урядовці почали виконувати свої обов'язки, свої функції по виконанню Конституції України, по виконанню всіх інших законів України. Тобто, по факту, ми маємо узурпацію владних повноважень. Я не кажу, що існує якась там диктатура прямо, хоча багато людей на собі це відчуло, що таке і справді диктатура людей, які використовують державні органи України, в тому числі виконавчі, наприклад, поліцію або Нацгвардію, коли ці люди використовують в приватних цілях, і коли людина, яка, наприклад, командує цими підрозділами, може взяти їх і зняти біля Верховної Ради, бо вона на когось там образилась, в них свої там розборки йдуть, да, потім вона їх може поставити, все, що завгодно. Тобто ми бачимо ознаки дисфункційності цих органів, і вони функціонують лише так, як хочуть ті, хто, скажімо так, платить з чорної каси, платить за їх діяльність. От. Що можна зробити? Народ повинен створити альтернативну. Ну, зрозуміло. Більш нічого не можна зробити, тому що якщо грати за їхніми правилами гри, то нічого не можна зробити. В них відпрацьована процедура дискредитації або знищення, або корумпування будь-якого протестного руху або будь-якої народної політичної сили, яка може ставити загрозу цьому положенню. Це положення не змінюється з моменту відокремлення Української Радянської Соціалістичної Республіки від Радянського Союзу і оголошення незалежності України. Ситуація практично не змінюється. Декілька дуже багатих людей контролюють в Україні абсолютно все. Перед Заходом вони роблять імітацію реформ, з ходом вони теж граються в якісь незрозумілі загравання, такі любовні, правильно? І все це проводить до зубожіння українського населення фінансово, це перше, до розмивання етичних стандартів. І людей привчають до того, що ці подвійні стандарти, брехня і нещирість є нормами життя, і ми бачимо так званий devastating ефект, тобто руйнівний ефект на українській нації, на свідомості людей. І, тобто ми маємо не тільки матеріальні збитки, ми маємо дуже великі моральні збитки, і кількість людей, яка залишає Україну і їде в краї, де вони вважають, що вони будуть мати кращий захист економічний та політичний для себе і своїх близьких. Ці цифри, вони вражаючі, дуже великі. Путь є лише один – створити альтернативу. Повторюю, всі люди, які вважають, що їх можна змусити, да, що треба їх просто контролювати, що треба там сидіти в них над шиєю, над головою і дивитися, що вони там роблять, що вони там пишуть. У вас нічого не вийде, тому що ці люди тільки ви не можете 24 години на добу контролювати кожного, і тільки ви відвернулися, ці люди будуть саботувати процес заради власних приватних інтересів. Вони будуть це саботувати. І задача не просто стояти їх і контролювати. Задача в тому, щоб зробити такі умови, в яких можна владці, да, державні посадовці, хочуть працювати і працюють ефективно, і працюють на благо всього суспільства. Це мрія українська, яка поки що не може здійснитися. На захисті цієї системи, коли ми подивимося будь-яку історію, будь-якого загострення політичної боротьби, щоб цю систему зруйнувати, ми побачимо, що все це закінчується насиллям. Це не закінчується тим, що виходять олігархи, показують на вас пальцями і кажуть «ганьба». Ні, олігархів ви не бачите, ви бачите замість олігархів космонавські шоломи у вигляді «Беркуту», у вигляді поліції особливого призначення, у вигляді ще якихось спецпідрозділів. І ваша права конституційні закінчуються тоді, коли починають махати кийками і в порушення усіх законів України бити людей по голові.
Український народ, українська нація повинна створити альтернативну структуру. Ця структура повинна бути силовою. Це не може бути союз письменників України. Він нічого не зробить проти брутальної сили. Це не може бути спілка адвокатів чи якісь юристів. Це не може бути якась делегація політичних жебраків, яка буде їздити по Брюсселям, по іншим країнам і прохати якісь міжнародні суди навести лад в своїй країні. Ні. Все це, повторюю, дисфункційне, воно працювати не буде. Українська нація, український народ повинні створити свою силову альтернативу. Альтернативу може створити дуже швидко і, скажімо так, перейти к конкретним діям, але така альтернатива буде дуже легко оголошена не просто корумпованими людьми, яким нема довіри і їх оголошення не мають майже ніякого значення, а також міжнародною спільнотою, така група народних месників буде дуже швидко оголошена, може бути приведена в розряд терористичної організації. Чому? Тому що монополія на насильство належить державним органам. Але тут у нас починається парадокс. Але що можна зробити, коли державні органи є приватизованими? Тобто монополія на насильство, яка є державною прерогативою, зараз в руках приватних осіб, які використовують її для захисту своїх приватних фінансових інтересів. Для цього людям треба зробити акцію прямого народовладдя, скликання Конгресу, підготовка та відправлення делегатів цього Конгресу від усіх патріотичних проукраїнських сил, політичних насамперед, від громадських об'єднань, від громадських організацій, від організацій ветеранів війни на Сході. Людям треба подумати, за що вони воювали. Чи воювали вони за те, щоб сталася реінкарнація Беркуту? Або коли ви повертаєтеся, держава у вигляді державних посадовців ігнорувала ваші потреби і тримала вас на рівні дуже бідних людей. Чи ви воювали за це? Чи ви воювали за сучасну, могутню Україну? Якщо причина є другою з тих, які я назвав, будь ласка, готуйте своїх делегатів, збирайте їм гроші на біометричний паспорт. Він коштує 700 гривень. Їх треба знайти, їх треба зібрати. Будь ласка, збирайте їх в дорогу, готуйте їх для подорожі в Європу. Чому Європа? Чому Конгрес треба проводити в Європі? Тут справа в юрисдикції. На теренах України, в межах українських кордонів, люди, які приватизували силові структури, займаються злочинами, але вони займаються ними на території України. Поза межами території України, на територіях, наприклад, країн НАТО, їх юрисдикція закінчується, цей безпреділ закінчується. Вони не можуть цього робити, щоб не привернути цілий ураган критики та якихось дій з сторони світової спільноти. Там вони нічого зробити не можуть. Тому Конгрес треба проводити за кордоном, поза межами території безпреділу. Я думаю, що це елементарна логіка, це дуже просто, це люди повинні розуміти. Далі, також дуже важливо, чрезвичайно важливо, надзвичайно важливо, щоб діаспора українська, нас 5 мільйонів по всім країнам розселено, українська діаспора зрозуміла необхідність цього Конгресу і допомогла делегатам цього Конгресу, еліті громадської активності в Україні, провести цей Конгрес. Це дуже важливо. Багато людей, достойних людей, люди мені пишуть, пенсія 1400 гривень, у жінці пенсія 1500 гривень, зараз роблю біопаспорта, їхати нема за що. Невже ми не можемо знайти, скинутися $50, знайти людині, щоб достойна людина, яка ще була соратником В'ячеслава Чорновола, щоб вона потрапила на цей Конгрес. Я думаю, що ми це можемо зробити. Будь ласка, я звертаюся до української діаспори. Згадайте ваших співвітчизників. Згадайте обставини, чому ви поїхали. Ви можете бути не дуже політично орієнтованою особистістю, але згадайте
Якщо ви поїхали не із-за політики, ви поїхали із-за матеріальних умов. Ви поїхали, а ваші друзі, ваші однокласники, ваші знайомі, вони залишилися. Давайте повернемося до них обличчям і не будемо просто спонсорувати корупцію у вигляді закупівлі шкарпеток для воїнів Збройних сил України. А давайте здолаємо причини, чому ми повинні купляти якісь шкарпетки воїнам Збройних сил України. Чому люди, які займаються там мільярдно-доларовими оборудками, не можуть ніяк цих бійців забезпечити нормальними умовами життя, тренування та бойових дій. Розумієте? Давайте тепер сфокусуємося на тому, що насправді може щось змінити. Багато людей питає, що буде, якщо ці люди, хтось там поїде на конгрес, що з ними буде, коли вони повернуться в Україну? Дивіться, ризик якогось тиску на вас є. Але якщо вас цікавить сама юридична сторона питання, то я вам поясню. І одна з причин, чому це повинно проводитися за кордоном. За кордоном немає ніякої юрисдикції української прокуратури, слідчих органів чи будь-кого завгодно. Абсолютно ніякої. До речі, вони навіть впоралися не підписати багато міжнародних законів, які б дали якусь часткову юрисдикцію на території України міжнародним організаціям, але також само вони себе відділили від інших країн. Повторюю, українські можновладці не мають абсолютно ніякої юрисдикції. Що це означає? Давайте я вам розкажу дуже просто. Це означає, що якщо ви поїхали у Польщу, і в Польщі на заправці пограбували касу, я вибачаюсь, да, або вкрали якусь шоколадку, да, то ви зробили злочин на території Польщі, і юрисдикція, і хто цим може займатися, і хто взагалі може навіть подати скаргу на це є польський власник цієї заправки, чи касир, чи хто там, да, і цим повинні займатися польські органи. Якщо ви це зробили і повертаєтеся в Україну, українська влада, навіть якщо побачила по телебаченню, що ви там в Польщі зробили, нічого юридично зробити проти вас не може абсолютно. Абсолютно. Це треба, щоб польська сторона в цьому випадку надала докази того, що ви зробили на території Польщі злочин, і тоді українська влада все, що може зробити і має право зробити, вас заарештувати і зробити екстрадицію. Чого вони теж робити не будуть, тому що ви все ж таки не польський, а український громадянин. От. Коли ви їдете на політичний форум кудись за кордон, українська влада нічого з цього приводу зробити не може. Ніяк. Легальній площині, юридичній. Ніяк нічого не може зробити. Якщо вони будуть намагатися щось зробити в своїй звичній, нелегальній площині, тобто поза законом, я сподіваюся, що Конгрес прийде до рішення позбавлення, я не можу це обіцяти, але я сподіваюся, що у нас буде достатньо доказів та розуму холодного для того, щоб прийняти рішення позбавлення деяких державних установ України монополії на насильство. Тому що вони більш, ця монополія не є державною, вона є в руках фізичних осіб, які використовують заради власних інтересів. Якщо ми позбавимо їх монополії на насильство, ми створюємо власні силові структури, які для початку будуть в умовах підпілля. Бо сили не рівні, ви повинні розуміти, а праця повинна бути ефективною. Я не вважаю, що за Україну треба вмирати. Я вважаю, що за Україну треба вбивати. І якщо на крові повинно буде побудовано світле майбутнє, то нехай ця кров буде ворожа. Ну, в мене такий до цього підхід. Але. І люди, до яких може хтось буде намагатися застосовувати якісь неправомірні дії, вам треба пам'ятати дуже простий принцип. Будь-який злочин має прізвище, ім'я по батькові, місто, де це знаходиться, географічне розташування злочину, да, і час, коли це сталося. Будь ласка, фіксуйте все. Ні з ким ви не розмовляєте, поки ви не дізналися, що це за людина, прізвище, ім'я по батькові, його посаду. По законам України ці люди повинні вам це
надати. Якщо вам вони це не надають, то берете сокиру і б'єте по голові, тому що на вас нападають хулігани. А сокира не є холодною зброєю, згідно законів України. Ну, можна вила, у кого є там місце, щоб розвернутися з цими вилами. Зрозуміло? Якщо людина приходить і на вас наїжджає, і при цьому не показує своїх державних повноважень, берете сокиру, повторюю, і б'єте по кумполу. І все, ви себе повинні захищати. Це перше. Друге, після Конгресу обов'язково силове крило, яке буде створено прямо на Конгресі, дасть офіційне попередження українським можновладцям щодо будь-якого тиску політичного або обмеження прав українських громадян, конкретно учасників Конгресу. Тобто, якщо на когось щось буде починатися, ті, хто будуть цим займатися, одразу будуть потрапляти в чорний список, і ми будемо їми займатися у першу чергу. Бо організація, яка не спроможна захистити своїх членів, нічого не варта. І це все розбудовується за принципом напад на одного, напад на всю організацію. Ми потім розберемося, якщо людина зробила щось неправильно або неправовірне. Ми не довіряємо українським державним, так званим, а по факту приватизованим органам слідства, прокуратури і судам. Ми не довіряємо їх. У нас буде власне слідство, у нас будуть власні суди. І якщо хтось з членів організації щось зробив не так, ми будемо з ним розбиратися самі. А вже потім ми будемо казати свої висновки. А комусь розбиратися, якимсь корумпованим органом, членами нашої організації, ми просто так не дозволимо. Ми будемо захищати цих людей і ми себе у виборі методів цього захисту обмежувати не будемо. Це буде конкретні дії. Тому, будь ласка, я знаю, що це відео дивляться також ті, хто цікавиться, що це таке буде. Вас попереджено, і вас буде ще офіційно попереджено не раз. І, будь ласка, робіть дуже розумні якісь висновки з цього. І не треба гратися і думати, що ці космонавські шлеми або посвідчення, або ще щось, що це якась бронеплита, яка вас захистить. Ні, це вас не захистить. Бо злочинців треба карати, і злочинців буде покарано. Я думаю, що я відповів з приводу того, що деякі люди побоюються, що буде, коли ми повернемося в Україну. Ніяких законів ви не порушуєте, і ви можете приймати участь у будь-якому форумі політичному за кордоном. Ніхто вам не має права це обмежити. Це перше. По-друге, коли ви будете приймати участь в цьому форумі, в жодному разі не буде ніякого порушення місцевих законів. Це все буде проконтрольовано, це все буде 10 разів перевірено, тобто умови, за яких ця країна або влада цієї країни може на вас якусь мати скаргу або якісь до вас претензії, цього бути не може. Ви мирно приїхали, ви побули на Конгресі, ви проголосували або за, або проти, ніяких утримався не буде у нас рішень, і поїхали собі додому. Як ви голосували, що ви там робили, ніхто цього знати не повинен і не буде. І претензії до вас юридичної точки зору, що з української сторони, що з сторони країни, яка буде приймати цей конгрес на своїй території, не буде і бути не можна. Ми займаємося легальною діяльністю, якщо хтось це не розуміє. Ми займаємося легальною діяльністю. І конгрес ми проводимо заради того, щоб все було і залишалося в легальній площині. А коли після конгресу почнуть розказувати, що не можна там те робити, не можна те, ми всі ці статті Конституції вивчили, і в нас є свої аргументи з цього приводу, скажімо так. І все. Буде шалений спротив, тому що мільярдери просто так маєток, те, що вони вважають своїм маєтком під назвою Україна, народу просто так не віддадуть. Народ закріпачено, вони вважають вас кріпаками, і вони дуже-дуже бояться вашої свободи. Але їм вони будуть вимушені посунутися, ми змусимо їх це зробити. Спочатку ми почнемо з зубів системи, з так званих правоохоронних органів, які трошки забулися, що таке закон, які дуже сильно забули,
про те, що таке легальна юридична площина, і дозволяють собі справжні злочини і кругова порука та державні повноваження. Цим вони роблять собі імунітет перед справедливістю, перед справжньою системою, юридичною системою та покаранням. Тобто ніякого покарання вони не отримують, тому що вони є частиною цієї системи юридичної. Правильно? Це треба змінити, і це ми будемо змінювати. І коли це займе деякий час, і коли ці правоохоронні структури нарешті зрозуміють, що краще не рипатися, і не видьоргуватися, і не корчити себе великих мачо на вулицях Києва та інших городів, і коли вони повернуться в свої казарми та будуть виконувати свої прямі обов'язки, як це згідно законів України, тоді у олігархата вони стануть беззубими, тому що вони більш не зможуть силою давити будь-які демократичні засоби народного спротиву. Вони більш цієї сили, цих зубів в них більше не стане. І тоді настане момент навколо, я вважаю, організації, яка докаже свою працездатність, докаже дію, свою вірність інтересам нації, інтересам народу. Я сподіваюся, що тоді навколо такої організації люди, в яких знову підніметься оптимізм та віра в те, що можна все ж таки це побороти і змінити, люди піднімуться, і тоді мирним демократичними засобами ми усунемо цих людей від влади, і ми напишемо нові закони, які зроблять унеможливлення цих людей будь-коли знову повернутися до влади або її узурпувати. Ми це можемо зробити. Конгрес, перший національний український конгрес, це перший крок на цьому шляху в тисячу кроків. Це перший крок. Ми повинні це зробити. Будь ласка, добре поміркуйте. Будь ласка, навколо себе роздивіться. Пропонуйте себе в делегати Конгресу. Пропонуйте своїх шановних знайомих, які ви знаєте, що це люди є небайдужими. Також організаційний комітет Першого національного українського конгресу буде запрошувати окремих лідерів суспільної думки, окремих активістів, відомих волонтерів, відомих ветеранів, всіх достойних людей, ми також будемо індивідуально запрошувати на цей конгрес. Цей конгрес повинен бути справжнім волевиявленням українського народу і втіленням, згідно 5 статті Конституції України, безпосередньо народовладдя. Коли народ бере контроль над ситуацією, яка вийшла з-під контролю, назад. Це обов'язково треба зробити. Ми плануємо проводити конгрес в травні. Часу вже не так багато залишилося. Я звертаюся до середнього, малого, також крупного бізнесу в Україні. Будь ласка, допоможіть. Будь ласка, нам треба зняти приміщення. Конгрес буде тривати, я думаю, приблизно 3 дні. На 3 дні люди, які доїдуть, в них може не бути грошей на їжу. Нам треба зняти нормальні приміщення, людям треба розташуватися. Будь ласка, допоможіть, бо цей конгрес буде робити так, щоб потім ваша інвестиція до вас повернулася в десятеро. Ми будемо робити так, щоб у нас було дуже маленьке оподаткування, дуже вигідне, щоб у нас була повна свобода від бюрократичних процедур, щоб нікому, для того, щоб бізнес існував, нікому не треба робити ніяких відкатів, нікому не треба в конвертах сплачувати зарплату, інакше у вас податки задушать. Я все це розумію, ми все це розуміємо. Ми зробимо так, з вашою підтримкою, щоб ви могли нормально працювати, нормально розвиватися, щоб ви могли досягати ті ідеали щастя, про які ви мрієте. Щоб зламати цю систему і щоб зняти цих паразитів з ваших працьовитих спин. Бо ви на панщині і ви якийсь оброк їм платите. Це все повинно піти в історію. Будь ласка, допоможіть нам допомогти вам. Далі. Хтось там питає, я не знаю, що це за питання, чи людина мене не чує, а якщо хтось там застосує армію, вибачаюсь, армію під час Конгресу, як її можна застосувати? Це територія суверенної держави, держави-члена НАТО.
ніяку армію ніхто застосувати не може. Це перше. По-друге, після Конгресу, коли ми приймемо рішення створення силових структур, ці силові структури будуть на нелегальному, таємному, підпільному положенні. Тобто, яку армію можна застосувати проти людей, яких ти не знаєш, де вони навіть знаходяться, я теж не розумію. Тому, будь ласка, спочатку обмірковуйте свої питання, потім їх ставте. Ставте їх грамотно, щоб було питання, яке варто того, щоб на нього отримати відповідь. Країну проведення Конгресу ще не вирішено. І це всі дізнаються буквально в останні дні. Це для безпеки учасників Конгресу. Також, будь ласка, якщо у вас є група людей, ви хочете всі поїхати, у вас є такі можливості, будь ласка, їдьте. Якщо ви бачите, що вам не вистачає фінансових можливостей, тоді спробуйте з групи людей обрати двох-трьох, скільки ви там можете, найбільш розумних, достойних, чесних, яким ви довіряєте, щоб вони вашу волю донесли до рішень Конгресу, до документів історичних, які цей Конгрес буде приймати. І тоді можна зібрати якісь кошти, і щоб їхали тоді не усі, а саме ваша делегація. Делегація повинна, звісно, якби, ну, писати під час подання заявки, кого вони представляють. Для того, щоб долучитися до Конгресу, вам треба в Фейсбуці відкрити сторінку, яка називається дуже просто «Перший національний український Конгрес». Відкриваєте сторінку, там є один єдиний пост, який ви можете прочитати. Ви там побачите, чому скликається цей Конгрес, які головні питання будуть випрацьовуватися на цьому Конгресі. І я думаю, ці питання знайдуть відлуння в вашому серці. Коли ви прочитаєте цей пост, вам все одразу стане зрозуміло, ця логіка за цим Конгресом. І наприкінці посту, якщо ви будете читати далі, ви побачите, там написано, як долучитися. Для того, щоб долучитися на адресу електронної пошти, яка там вказана, треба прислати своє резюме, ким би ви не були. Чи ви представник делегації, ви там просто напишете, що я представник там територіальної громади такої-то, да? Або там я представник спілки, місцевої спілки ветеранів АТО, чи щось таке. Або просто фізична особа, будь-яка фізична особа може потрапити на цей Конгрес. Для цього вам треба написати резюме своєю, з описом своєї громадської або військової діяльності за останні 4 роки. І вам треба вказати двох поручителів. Дуже бажано поручителів вказувати з відомих людей, відомих громадянською своєю активністю чи ще якоюсь корисною для суспільства активністю. Ці люди повинні підтвердити, що вони вас знають, що вони, ну, підтверджують вашу історію. Якщо дуже вже скрутно, ви якось дуже скромно, наприклад, волонтерили, ніхто там вас дуже не знає, ви просто там то хоча б вкажіть двох родичів з контактною повною інформацією, яким можна зателефонувати, з якими можна зв'язатися, і вони підтвердять, хто ви такий, що ви такий і все таке інше. Це, я розумію, більш слабка така опція, але це все необхідно для безпеки проведення цього Конгресу. Не можна приймати участь в Конгресі будь-яким особам, які були помічені в симпатії, сепаратизму проросійському, в симпатії агресивній політиці Росії і також в будь-яких незаконних діях, наприклад, в лавах тетушок, чи ще щось, чи там в лавах Національної гвардії України, чи ще щось таке, і також політичних партій, які конкретно є спонсорами та джерелом корупції. Такими партіями на сьогоднішній день ми оголошуємо ОПО-блок, блок Петра Порошенка і Народний фронт. Окремим членам цих партій все одно ви можете писати, ви повинні в своїх заявках на участь в Конгресі вказати чесно, що ви належите до цієї партії. І
розказати свою діяльність за останні 4 роки, дати знов двох поручителей, і вас буде просто більш ретельно перевірено. Ми перевіримо, за які закони, як ви голосували. Ми перевіримо, чи була якась там у вас участь, якась підозріла діяльність і все таке інше. Тобто виключення до цього правила є, але будемо перевіряти дуже ретельно. Далі, ну, дуже важко сказати, скільки збереться делегатів Конгресу. На сьогоднішній момент в нас вже є зареєстровано, ми тільки почали, вже зареєстровано декілька десятків делегатів. Будемо далі проводити реєстрацію. Запрацює зараз організаційний комітет. Буде зараз створено фонд, куди можна надсилати фінансову допомогу для проведення цього Конгресу. Поки що тимчасово можна надсилати кошти, лише треба вказувати, писати і вказувати, що це йде в фонд Конгресу. Тоді це буде кластися на окремий рахунок банківський. Поки що можна надсилати кошти, зайти на фейсбучну сторінку під назвою «Закордонні частини УПА». Ви побачите там чорно-червоний прапор, ви побачите там теж один пост, і в цьому посту є PayPal-інформація і є інформація картки Приватбанку. Хто хоче використовувати Western Union або MoneyGram, вам треба писати, і ви отримаєте відповідь на яке саме, наприклад, ім'я, чи які реквізити можна направляти кошти цим засобом. Це насамперед стосується діаспори, бо Western Union і MoneyGram якби на Заході є такі точки, де вигідно вислати гроші таким чином. Будь ласка, з поміткою для Конгресу. Тоді, бо є окремий фонд справедливості, який за кошт котрого ми зараз проводимо організацію розвідки та бойових підрозділів на території України, таємних бойових підрозділів. Тобто ми готуємося до рішень Конгресу. І робиться все так, щоб після рішень Конгресу ми ще рік це не розбудовували, щоб це було вже майже готове до дій. Тобто, будь ласка, вказуйте, будь ласка, подавайте заявки. Повторю, сторінка Фейсбуку називається «Перший національний український конгрес». Будь ласка, йдіть, будь ласка, читайте. Там є інструкції досить детальні. Там є адреса електронної пошти. Треба не лінуватися, а натиснути, щоб розвернувся пост повністю, бо деякі люди лише читають верхню частину і далі їм ліньки читати. Лінитися не можна, треба працювати. Далі, хто не може допомогти фінансово, хто бачить, що в нього не получиться, наприклад, приїхати, а навіть якщо і получиться приїхати, все одно наша зараз головна зброя – це розповсюдження цієї ідеї. Чим більше людей буде на Конгресі, тим більш репрезентативніше він буде в очах світового суспільства. Ми плануємо запросити спостерігачів міжнародних на цей Конгрес. Ми плануємо запросити засоби масової інформації світові на цей Конгрес. Конгрес буде займатися, все, що буде робити Конгрес, це буде абсолютно в легальній, прозорій площині перед всім світом. Тому нам дуже потрібно цю ідею розповсюджувати. Люди повинні розуміти, що це на сьогодні є єдиний ефективний шлях для того, щоб щось змінити. Все інше, повторюю, я не хочу шкодити патріотам, які там збираються зараз в оборону України, да, самооборону України, якісь загони роблять і ще що. Ви всі тільки ви берете в руки якусь палку, ви себе одразу поміщаєте в розряд злочинців. До вас вже можна застосувати статті Кримінального кодексу України, починаючи з хуліганства і закінчуючи набагато більш важкими статтями, за якими йде в'язниця. Ви йдете на систему по-лицарськи, сміливо, я згодний з цим, по-лицарськи з відкритим забралом. Ця система, якщо ви будете йти на них з відкритим забралом, вас переможе. Бо ця система використовує як легальну юридичну площину, так і нелегальні
протизаконні, злочинні методи проти вас. А вам пропонується лише легальна юридична площина. Тому в них перевага, тому ви в цьому поєдинку ніколи верх не отримуєте. Плюс ще на їх стороні куплені їхні, за їхні гроші, засоби масової інформації, які забезпечують їм перевагу в тому, що у вас немає широкої підтримки народу. У вас немає широкої підтримки народу, тому що олігархічні засоби масової інформації відпрацьовують мільйони, які вони вклали, як інвестицію зробили в ці засоби масової інформації. Тому, будь ласка, спробуйте зрозуміти, що єдиний вихід з цього положення – це проведення політичного форуму, до якого вони своїми зубами та кігтями добратися не можуть, тобто поза межами території України, і створення силових структур народних, керування якими і фінансування якими може відбуватися лише за кордоном. В Україні цього зробити неможливо, це буде знищено. Вони знищать це, вони не будуть дивитися на закони, вони не будуть дивитися на процедури. Вони спочатку використають свої рупори пропаганди для того, щоб цих людей назвати маргіналами, терористами, екстремістами, тим завгодно, і налякати народ, будуть казати народу, що вони розхитують ситуацію, і вони взагалі хочуть перетворити вулиці вашого місця, да, в якийсь злочинний притон. При цьому вони будуть дуже скромно мовчати про те, що ці силові структури будуть займатися виключно злочинцями, виключно садистами та вбивцями. І почнуть ці силові структури саме з вбивць Майдану, які ходять непокараними вже 4 роки, і ніхто їх карати не збирається. Це вони розказувати не будуть. Вони будуть людей лякати, вони будуть це все використовувати. І потім вони будуть намагатися це побороти. Але воду побороти не можна, бо вода розійдеться, а потім зійдеться, і вони в неї втонуть. І цією водою повинна бути безпрецедентна підтримка українського населення цих ініціатив. УПА була тому сильною, тому що вона стояла за народ, за бажання народу, і УПА була безпрецедентна підтримка народу України на місцевому рівні. Тому, будь ласка, зрозумійте те, що вам пропонується, виріште для себе, чи це є дієвим засобом, чи це є єдиною альтернативою цьому кільцю залізному, яким вони прикували вас до стіни. І якщо ви вирішуєте, що має сенс в цьому, будь ласка, долучайтесь, розповсюджуйте інформацію, розповсюджуйте відео, розповсюджуйте ідею, обговорюйте цю ідею. Ця ідея повинна набрати загальнонаціональний масштаб. Тоді у нас вийде. Якщо ми будемо лише зробимо якусь невеличку групку однодумців, цього буде недостатньо. Належність людини до політичної сили не має ніякого значення. Конгрес, перший національний український конгрес, збирає українців. Збирає людей, які хочуть жити в сучасній, некорумпованій, бо у деяких зовсім інший патріотизм. Деякі хочуть жити в Україні рабів і при цьому мати двох своїх рабів, чи трьох, чи п'ятьох. Ні. Це конгрес, на який будь-хто може потрапити, представники будь-якої політичної сили, якщо вони хочуть жити в сучасній, розвинутій економічно і політично Україні. На цьому я хочу закінчити. Також звертаю вашу увагу, коли ви будете шукати сторінку конгресу, повторюю, це перший національний український конгрес. Конгрес пишеться українською граматикою з одним «с», будь ласка. І якщо фінансово хтось хоче допомогти, поки ми ще не створили окремі канали, то ви можете заходити на сторінку під назвою «Закордонні» з двома «н» частини УПА. І там є інформація, PayPal і картка Приватбанку, куди можна допомагати. Ці фінанси йдуть на створення таємної організації прямого народовладдя. Якщо ви хочете допомогти Конгресу, вам просто, коли ви переводите кошти, треба зробити позначку, завжди така опція є,
і написати для Конгресу. Тоді ці гроші підуть зовсім в другий фонд. І це буде фонд, який ми будемо готувати для проведення Конгресу, для того, щоб зняти приміщення, щоб допомогти делегатам, в яких не вистачає грошей, наприклад, там нормально годуватися чи ще щось. Ну, приблизно такі плани. Добре, дякую вам за увагу. Прошу розповсюджувати це відео. Прошу розповсюджувати цю ідею створення реального механізму перемоги, реального механізму спротиву, реальних дій. Тому що в формулі ідея, організація, дія майже всі націоналістичні, проукраїнські та інші патріотичні організації зупинилися після другого етапу. І перед третім етапом саме цей терор, саме ця узурпація владних повноважень не дозволяє їм проводити будь-які ефективні дії. В них лише існує, може, навіть добре організована організація, да? І смолоскипні ходи та мирні марші, і більш нічого вони зробити не можуть. Тому що, повторюю, їх змушують залишатися в легальному юридичному просторі, а їхні опоненти, тобто корупція, що є головним союзником Путіна, ця корупція використовує будь-які засоби, і всі ви це прекрасно знаєте. Я не повинен вам це навіть доказувати. Ви все це бачите і прекрасно знаєте. Добре, дякую за увагу. І може сьогодні буде ще якийсь навчальний етер, подивимося. Або може якась цікава людина захоче подискусувати. Це теж може таке статися. Дуже дякую за увагу. І будь ласка, долучайтесь, допомагайте і розповсюджуйте. Слава Україні!